Водовідведення та благоустрій у Коломиї наводять лад на новій ділянці міського кладовища. Тут ховають людей з 2013-го. Майже усі ці роки, коли падав дощ, могили були у воді. Цього року з міського бюджету виділили 15 мільйонів гривень, щоб люди могли безперешкод навідувати могили померлих. По логіці мало бути спочатку, було це все зроблено, а потім воно вже здійснювати поховання, але маємо таку ситуацію, тому максимально хочемо вийти з цієї ситуації, щоб людям було комфортно дійти до могил своїх рідних. Земельну ділянку для нового кладовища Коломийська міська рада виділила у 2013-му. Старий цвинтар відкрили ще у 70-х, його площа 18 гектарів. Але з часом місць для поховань забракло, тому й оформили для цих потреб ще трохи більше, як 8 гектарів землі. Щоправда, вона потребувала встановлення дренажної системи. Це тоді не зробили. І як показав час, коли падали дощі, всі могили були у воді. Тому зараз у владі вирішили цю проблему ліквідувати. Пройшло 11 років, але стан благоустрою водовідведення був вкрай жахливому стані. Можна сказати, що його взагалі не було на даному кладовищі. Постійні були звернення і до міського голови, і до депутатського корпусу. І цього року були виділені кошти, розроблений проєкт водовідведення всієї цієї ділянки кладовища, а також влаштування пішохідних доріжок із заїзду і парковки на даному кладовищі. Вартість проєкту – 15 мільйонів 600 тисяч гривень. Роботи виконує Коломийське підприємство. Цьогоріч з бюджету вже виділили третину коштів і зробили велику частину запланованого, каже Андрій Радовець. Побудована мережа осушувальних каналів, щоб зробити водовідведення. Ну і вже деякі доріжки приступили до влаштування пішохідних брукованих доріжок. Основне, поки є погода, було завдання – це земляні роботи, справитися з земляними роботами, бо великий об'єм робіт, і ми мали там пересічення і з землями залізниці, і з водниками, оскільки всі водовідведення ми мусили скинути в річку Коломийку, щоб забрати всі поверхневі води. Ну, але нам на даний час це вже ці роботи всі виконані 100%. Зараз йде тільки влаштування бруківки і пішохідних доріжок, і парковка, під'їзд. Також паралельно комунальники готують ще одну ділянку для поховань. Її, як каже Андрій Радовець, робитимуть за всіма вимогами та стандартами. Ми зараз цю ділянку закінчуємо і вже переходимо до розроблення нової ділянки, бо ми розуміємо, що в цьому є потреба. Наступну ділянку ми плануємо виконати будівництво вже так, як вимагають всі норми. Спочатку водовідведення, доріжки, а потім вже здійснювати поховання. Це також проєкт буде йти паралельно і реалізовуватися в наступному році. Довідна канава, вона вже слугує для другої черги. Ми її не планували. Зараз є дуже великі обмеження від будинків, охоронні зони. Ми мусимо всі зробити відводи вод, щоб охоронні зони витримати всі норми. От така ситуація. Ну, місце є, але бачите, це за 11 років величезна кількість поховань нове кладовище.